Друзі, вітаю! З вами канал Мороз Лайф. Як і раніше обіцяв вам розповісти про зміни в законі Lex Україна, закон для біженців, який зараз діє в Чехії. Так от, Міністерство внутрішніх справ Чехії готує чергові зміни до закону, відомого як Lex Україна, який стосується прав та обов'язків українських біженців у Чехії. Поточна версія передбачає, що термін дії тимчасового захисту закінчиться 31 березня 2023 року, тому закон необхідно буде продовжувати. Поправка до цього закону вводить ряд нових змін, і сьогодні ми якраз поговоримо про ці зміни. Тож з вас підтримка цього відео своїми лайками, підписка, хто цього не зробив, і ми починаємо. Одна із поправок у законі стосується житла. Наприклад, закон обмежує максимальну тривалість безкоштовного проживання, яке компенсує держава. Наразі він не обмежений у часі. Закон говорить про те, що житло, як правило, надається на певний термін. Проте поправка у законі передбачає замінити слово на максимальний і вказує конкретну кількість днів. Зокрема, замість одного місця біженці можуть перебувати в тимчасовому приміщенні, наприклад, у спортзалі, максимум 30 днів. Розміщення у готельних номерах можливе максимум на 150 днів. Після цього постачальники житла можуть укласти з біженцями письмові угоди та продовжувати надавати їм житло за гроші. Про це вони зобов'язані повідомити регіональне управління. На думку опитаних експертів організацій, які опікуються біженцями, такі зміни у законі є проблематичними. У документі, що пояснює зміни до закону, зазначається, що діятиме і правило про сумування періодів, тобто не можна буде перші 30 днів перебувати у так званому аварійному притулку, а потім 150 днів у тимчасовому житлі. Однак поправка до закону приносить хороші новини для постачальників житла. Законопроект передбачає збільшення ставки, яку держава має виплачувати їм як компенсацію. Замість нинішніх 200-350 корун вони отримуватимуть від 300 до 450 корун. Друга поправка до закону Lex Україна також передбачає, що сотні тисяч людей з тимчасовим захистом не зможуть користуватися всіма послугами чеської соціальної системи. Закон про державну соціальну підтримку передбачає, що допомогу можуть отримати іноземці, які мають зареєстроване перебування в Чехії більше 365 днів. Однак поправка додає пункт, який говорить про те, що особи з тимчасовим захистом не вважаються особами, які мають прописку в Чеській Республіці. У поправці до закону йдеться і про нові умови для затвердження виплат пільг для біженців. Місце проживання в заяві на отримання допомоги має збігатися з адресою місця проживання, зазначеної в основному реєстрі населення. Тобто, якщо при переїзді біженці не повідомляють установам про зміну адреси, вони не матимуть права на підтримку від держави, тобто на грошову виплату. Ще одна зміна полягає в тому, що у тих випадках, коли у заявників на допомогу виникають труднощі з документуванням певних фактів, вони можуть написати письмову заяву чесне проголошення. Закон вимагає документувати передусім доходи, соціальні умови та умови проживання. Також виникає часте питання, як продовжити тимчасовий захист. Поправка до закону також передбачає два варіанти того, як на початку наступного року сотні тисяч біженців можуть продовжити тимчасовий захист до березня 2024 року. Перший варіант передбачає онлайн-реєстрацію не пізніше березня на сайті Міністерства внутрішніх справ і подальший особистий візит до відділення, де біженці отримають нову візову наклейку. Перед вклеюванням візової наклейки, яка засвідчує продовження тимчасового захисту, буде проведена базова перевірка. Особи перевірятимуться основні дані та за потреби потрібно буде надати підтвердження про проживання, що стосуватиметься лише частини іноземців, йдеться у звіті. Закон визначає, що іноземець буде зобов'язаний вказати місце проживання, назву та адресу школи, а у разі потреби і місце, де дитина зареєстрована для обов'язкового відвідування школи. Другий варіант розглядає лише онлайн-перереєстрацію без необхідності особисто йти до відділення МВС і фізично вклеювати нову візову наклейку. Іноземці б отримали лише підтвердження того, що вони пройшли реєстрацію необхідну для продовження тимчасового захисту, а успішна реєстрація означатиме фактичне продовження посвідки на проживання у формі тимчасового захисту, пояснюється у звіті. Крім того, законодавці підкреслюють, що 65% заявників, які мають право на отримання гуманітарної допомоги, спілкуються з установами та за допомогою електронного зв'язку.
Поправка також стосується ситуації, коли біженці звертаються за тимчасовим захистом після закінчення терміну дії першого, наприклад, тому що не встигають зареєструватися протягом даного часу. В таких ситуаціях ніщо не заважає їм подати нову заяву, але враховуватиметься і попередній період перебування в Чехії. Це означає, що вони більше не матимуть права на безкоштовне медичне страхування чи права на гуманітарну допомогу у розмірі 5000 крон. Внесення коментарів до закону поки що триває до початку листопада. Приймати його будуть у пришвидшеному порядку, тобто так, щоб він набув чинності з січня 2023 року. Так що, друзі, ось такі ось новини. Новини зовсім не дуже хороші для тих біженців, які зараз знаходяться в Чехії. Все це спонукає до того, щоб люди знаходили самі житло, щоб люди пронаймали собі квартири. Також не залежали від держави, в якій вони знаходяться, і йшли на роботу, але є категорія людей, яка не може цього дозволити. Це і пенсіонери, це і батьки з дітьми, які не можуть, з малими дітьми, які не можуть залишити дитину і йти працювати. Як про цих людей подбає Чехія, я зараз не можу вам чесно сказати, тому що це питання залишається відкритим. Сподіваюся, що чеська влада знайде питання на це відповідь і допоможе цим категоріям населення. Так що, друзі, ось такі ось зміни у цьому законі, але вони ще обговорюються, тож подивимося на кінцевий результат цього закону, який вже вийде на початку січня. Буду вас про це інформувати, про остаточні зміни в законі, до чого вони дійдуть. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть у коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. На сьогодні в мене все. Зустрінемося вже в нових випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!